Ну, якщо говорити про псевдонаукові підходи, то всіх нас учили свого часу марксистсько-ленінське вчення, яке говорило, що Перша світова війна постала як результат переходу капіталізму до його імперської форми. Тобто, коли почали утворюватися колоніальні імперії, і ці колоніальні імперії почали війни між собою. Однак є інше бачення цього процесу. Насправді в Європі в той час, після революції 1848 року, після весни народів, почалося бурхливе відродження національної свідомості різних народів. І в цьому ж числі і німецького народу, але також і французького народу, який почав конституюватися в політичну націю. І напевно, що швидше всього Перша світова війна була власне результатом появи політичних націй, які брали собі за основу етнічну, які брали собі етнічну основу за основу. Так, напевно, ми це і бачимо. В тому числі і український народ, котрий почав своє національне відродження і, власне, в рамках Першої світової війни перетворив це національне відродження у державність. Дві державності – Західна і Східна Українська Республіка. Звичайно, вони не встояли, але, тим не менше, цей досвід був неоціненним для українців.